3 жовтня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час», про що вже готові розказати журналісти нашого телеканалу. Дивіться коротко в анонсі. Затримали. Корупційна схема. Газові зміни. Оплата послуг. Перевірка за перевіркою. Тиск на лісомисливське господарство. У нових умовах міграційна служба переїхала. Під опікою багатодітна родина. День міста. Іршава святкувала. А зараз про подію, яка привернула найбільшу увагу громадськості протягом вихідних. Тож більше розкажуть наші журналісти. Громадськість перемогла. Кінотеатр «Перемога» завдяки небайдужості та активності жителів міста відновив свою роботу. На засіданні архітектурно-будівельної ради міста розглянули проектно-кошторисну документацію, надану орендарем кінотеатру «Перемога». Була мною надана проектно-кошторисна документація на усунення тих недоліків, які були виявлені під час обстеження технічного стану об'єкта кінотеатру «Перемога». Прийнято рішення сьогоднішнього дня, і вже воно виконано, про відновлення роботи кінотеатру. За 3 дні орендар проведе поточні ремонтні роботи, про що актом виконаних робіт повідомить міську раду. Я хотів би щиро подякувати громадськості міста, соціальним мережам, тим патріотам міста, які розвернули бурхливу діяльність і підтримку в соціальних мережах, засобам масової інформації, які підтримали. Відверто кажучи, ми навіть не сподівалися на таку підтримку. Тому щира подяка за їхню підтримку. Я вважаю, що навіть завдяки цій підтримці міська влада з розумінням віднеслася до відновлення роботи кінотеатру. І ми будемо далі працювати. Колектив кінотеатру також вдячний громадськості міста за небайдужість. Адже саме вони 2 дні збирали підписи за відновлення роботи «Перемоги», взяли активну участь у флешмобі у соцмережах, звернули увагу на відновлення роботи закладу. Лише підписів за цей короткий період було зібрано більше 1000. Стояли 2 дні, ми збирали підписи наших жителів Мукачева для того, щоб вони допомогли нам відкрити кінотеатр. І ви знаєте, завдяки підписам наших мукачевців, кінотеатр все-таки відкрився. І ми благодарні за те, що люди приходили спеціально підписуватися до нас, приходили як пенсіонери, так приходила молодь, приходили діти, рисували для нас лайки, серця рисували. І ми настільки дякуємо вам всім мукачевцям, всім закарпатцям, ми дякуємо, що кінотеатр відкритий. Тож перемога перемогла. Кінотеатр відновив свою роботу. Дякуємо! Чергова втрата Закарпаття. В зоні проведення АТО загинув молодий офіцер Мирослав Мисла. Боєць 93-ї окремої механізованої бригади загинув поблизу села Кримське Луганської області. Про це повідомляють в окремій добровольчій чуті «Карпатська Січ». Хлопець народився 92-го року на Іршавщині. Боєць виконував завдання в селі Піски в Донецькому аеропорту. Восени 2015-го отримав звання молодшого сержанта і після офіцерських курсів знов повернувся на бойові позиції на Луганщині. У столиці Росії затримали українського журналіста. Лефортовський суд Москви 1 жовтня заарештував журналіста Романа Сущенко, обвинуваченого в шпигунстві. Як відомо, Сущенко – паризький кореспондент видання «Укрінформ», прибув до Росії у приватних справах. ФСБ Російської Федерації заявляє, що затриманий український журналіст є співробітником Головного управління розвідки Міноборони України. Інформація про затримання Сущенка стала відомою завдяки російським правозахисникам, які випадково дізналися про те, що український журналіст утримується в російській в'язниці. В «Укрінформі» заявили, що всі звинувачення в шпигунстві на адресу Романа Сущенка, журналіста з багаторічною бездоганною професійною репутацією, акредитованого в одній з найвпливовіших країн Євросоюзу, яка до того ж є учасницею нормандського формату, можуть розцінюватися лише як ще один зухвалий і неправомірний акт з боку Росії щодо українських громадян. Верховний суд України просить Конституційний суд визнати неконституційним ліквідацію вищих спеціалізованих судів та конкурсний відбір суддів. Відповідне рішення прийняв пленум Верховного суду в понеділок. З другої спроби «за» проголосував вже 21 учасник пленуму. Голова Верховного суду Ярослав Романюк вважає, що в даній ситуації була порушена процедура ліквідації судів. Пленум також вважає неконституційним конкурсний відбір суддів в новий Верховний суд. Також пленум вважає, що судова реформа, яка набула чинності, вводить нерівність серед суддів.
Як відомо, 30 вересня набули чинності конституційні зміни в частині правосуддя і новий закон про судоустрій і статус суддів. Згідно з ними, вищі спецсуди ліквідуються і створюється новий Верховний суд як єдиний суд касаційної інстанції. Всі 200 суддів нового Верховного суду мають бути відібрані на конкурсі. Співробітники Служби безпеки України викрили механізм поборів, організований працівниками митного посту Тиса на Закарпатті за пропуск в Україну мікроавтобусів. Правоохоронці встановили, що окремі митники регулярно отримували гроші з водіїв транспортних засобів, якими перевозять посилки заробітчан з Європи. Деталі у наступному матеріалі. Близько 500 євро хабара за безперешкодне переправлення через кордон автобусів із заробітчанами – така безпрограшна схема діяла на митному пропуску Тиса. Побори брали у водіїв мікроавтобусів, а днями погоріли на гарячому. Затримували митників під час отримання хабара у 400 євро, а брав хабар не хто інший, а митник, відповідальний за протидії контрабанді та порушення митних правил. Співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області викрили схему, організовану на митному посту Тиса, за безперешкодний пропуск мікроавтобусів, які перевозять відправлення заробітчан з країн Європи в Україну. Затримали митника, відповідального за боротьбу з контрабандою та порушеннями митних правил, якраз під час отримання ним 400 євро з такого мікроавтобусу. Правоохоронці встановили, що окремі митники регулярно отримували гроші з водіїв мікроавтобусів, які перевозили посилки заробітчан із Європи. Такса, встановлена хабарниками, становила 400-500 євро з кожного автомобіля. Варто додати, тільки за день через митний пост Тиса в Україну в'їжджають приблизно 100 мікроавтобусів із відправленнями заробітчан. Під час огляду приміщень митного посту оперативники СБУ виявили і так звану чорну касу. Небагато, немало, а 7 тисяч євро знайшли у вольєрі службового собаки. Цю суму зловмисник назбирав тільки за 4 години зміни. Там ці грошові кошти і виявили оперативники СБУ. Наразі зловмисник затриманий в порядку статті 208 КПК України. Військова прокуратура розпочала кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Також тривають оперативно-слідчі дії для встановлення усіх причетних до цієї оборудки. Митника затримано згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України, а чекає його розслідування за статтею «Неправомірна вигода службової особи», що карається позбавленням волі від 5 до 10 років. На українсько-угорському кордоні пострілами зупиняли сигаретних контрабандистів. Прикордонники Мукачівського загону спільно з угорськими колегами зупинили спробу переміщення значної кількості сигарет. Під час перевірки прикордонники виявили поблизу кордону 4 осіб, які, помітивши наряд, намагались утекти. Охоронці кордону для затримки порушників здійснили попереджувальний постріл вгору. Документів у затриманих не було, але чоловіки повідомили, що є громадянами України. Ціни на газ поки залишаються без змін, а от пільгової вартості для індивідуального опалення в розмірі 3 гривень 60 копійок вже не буде. Про це поінформували закарпатців у «Закарпатгазбуті». Також говорили і про порядок проведення перерахунку та повернення до державного бюджету сум невикористаних субсидій на оплату послуг з газопостачання. Суму невикористаних за газ субсидій довелось повернути державі. Загальна сума повернутих платежів в результаті теплої зими та економії жителів склала понад 233 мільйони. Такі умови нової постанови, яка увійшла в дію 30 вересня, повідомляє директор «Закарпатгазбуту». Не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономили іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом еквіваленту 100 кубів. Тобто 100 кубів людям було залишено на літній період як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися наслідками економії. Все решта повертається до бюджету. Виходить, що жителі, які економили газ, в результаті отримали на рахунку заборгованість саме через те, що не використали передбачений ліміт. Варто зауважити, мінус виник тільки в тих, хто не сплачував обов'язкові частки платежу, бо їх сума споживання в літній період перевищила 100 кубів газу. Звичайно, що у багатьох із цих, хто
підпав під перерахунок і виникли мінусові суми, будуть виникати суми заборгованості, і вони так само будуть різні. Значить, частина тих людей, які, наголошую, не мали заборгованості на початок опалювального періоду, або якщо мали угоду про реструктуризацію на 1 жовтня, вони її виконали по цій угоді. Якщо на кінець опального періоду, верніше на протязі опального періоду, вони сплачили обов'язкову частку платежу, яка була визначена в повідомленні управлінням праці соцзахисту, то у людей виникати заборгованість не буде. Кожен користувач може ознайомитися з інформацією про заборгованість через онлайн особистий кабінет, який днями запрацює. Для цього потрібно зареєструватися. Окрім того, директор Закарпатгазбуту повідомила, пільгової вартості для індивідуального опалення в розмірі 3 гривні 60 копійок вже не буде існувати. Для всього населення, незалежно від того, прилад газовий, який встановлений, чи є лічильник, чи немає лічильника, діє єдина ціна – 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. Наразі ж підвищення вартості на газ не передбачається. Ціна 1 метра кубічного становить 6 гривень 80 копійок. Перевірки як метод тиску. Вже не один місяць до Великобичківського лісомисливського господарства навідуються інспекції з різних державних служб. До того ж, хтось у засобах масової інформації поширює, за словами працівників ЛМГ, неправдиву інформацію. У лісгоспі кажуть, через постійні перевірки вони просто не мають часу займатися основною діяльністю. Хто і чому тисне на лісомисливське господарство, розбиралися мої колеги. На початку серпня ми вже розповідали, як на Рахівщині камери спостереження зафіксували вантажівку, заповнену доверха непромаркованою деревиною хвойних порід. Нашими працівниками було допущено нелегальний вивіз деревини з лісфонду. Тобто було вивезено близько 22 кубометрів пиловника смереки орієнтовною вартістю близько 26 тисяч гривень. За фактом нелегального вивезення деревини з лісфонду розпочали службове розслідування, а працівниця, що покинула КПП, висловили недовіру і звільнили її. Вартова пропускного пункту залишила місце роботи, не повідомила про це керівництво, а на заміну їй прийшов батько, який, до слова, ніколи не був працівником лісгоспу. На 5 число було призначено засідання профспілкового комітету по питанню вирішення звільнення в зв'язку з втратою довіри пані Грічак Ярослави. Із 12 членів профспілкового комітету з'явилися на засідання профспілкового комітету 9 членів профспілкового комітету. Всі члени 9 присутніх були за надання згоди на звільнення вартової КПП номер 2 Грічак Ярослави. За кілька днів жінка написала скаргу в обласне управління державної праці за порушення норм трудового законодавства. І що цікаво, не за незаконне звільнення, а через невиплату заробітної плати за відроблені години позаурочно. Після цього у Великобичківський лісгосп нагрянула позапланова перевірка з приводу додержання норм трудового законодавства. За словами директора лісгоспу Юрія Сойми, інспектор мав направлення на перевірку із 6 по 12 вересня, але прийшов в останній день і після обіду. До завершення робочого дня увесь обсяг матеріалів інспектор опрацювати не встиг, а у висновку зафіксував, що йому не надали документів для перевірки і оштрафував за це підприємство. Інспекції із різних державних служб тут, за словами Юрія Сойми, чи не щотижня, а на підприємстві не мають часу займатися основною діяльністю, спрямованою на збереження і відновлення лісомисливської галузі. Далі пряма мова. Приїхали працівники УБЗ обласного, приїхали працівники УБЗ Київського, працівники міжрайонного стячива УБЗ, всіх їх 12 чоловік. Працівники екологічної інспекції, з ними були залучені, працівники обласного управління були залучені, ну і наші працівники. За день до того ми отримали запити із прокуратури, із УБЗа про надання величезного обсягу інформації. Ви знаєте, хто конкретно за всім цим стоїть? Так. Яка впливова особа? Прізвище називати я не буду. Хто заінтересований в тому? Зрозуміло було з самого початку, тому що людина, яка очолювала у свій час цей лісгосп, вона і сьогодні себе уявляє тут, що вона має його очолювати. Щодо правоохоронців, то, за словами керівництва лісгоспу, співпраці нема. Щодо останнього гучного незаконного вивезення колод смереки, то цю справу розглядають досить довго. Та проблема не тільки у тому, що винних не притягнули до відповідальності, а й в тому, що на деревину ще 2 місяці тому наклали арешт і вона втрачає свою цінність. Якщо початкова вартість одного із найдорожчих у розцінках лісгоспу дерева була 26 тисяч гривень, то за 2 місяці воно буде коштувати у 5 разів менше, як тих сировина чи навіть дрова, приблизно 5 тисяч.
тисяч гривень. Ліс дуже швидко псується, до того ж тут вже завівся короїд. Це величезні втрати, втрати як для держави, так і для нашого підприємства. Хочу сказати, що так як ми не у праві розслідувати такі справи, ми змушені передавати їх в органи внутрішніх справ, то органи внутрішніх справ зовсім не вирішують ці питання. Якщо по даному факту, де водій сказав чітко фамілію, хто його замовляв, чітко сказав, скільки грошей давав, чітко сказав, де ту лісопродукцію вигрузив, чия та територія, то органам внутрішніх справ це на даний час не цікаво. Цікаво чи ні, ми вирішили поцікавитися безпосередньо у правоохоронців. Зараз ми маємо таку ситуацію, що це є необхідним для того, щоб провести належним чином досудове розслідування. Це є такою вимогою, таке є рішення слідчого, яке є підтверджене ухвалою суду, тобто накладений арешт на цю деревину. Наразі кримінальне провадження вже йде до завершення, тобто з дня на день повинна бути оголошена підозра, після чого прямо з обвинувальним актом буде направлено до суду. Це, можливо, буде ще до кінця цього тижня. Тож працівники лісгоспу сподіваються, що із розслідуванням поліціянти затягувати не будуть, винних покарають, а громадськість об'єктивно оцінюватиме інформацію. Відтепер працівники Мукачівського районного сектору Державної міграційної служби будуть працювати в нових комфортних умовах. Територіальний підрозділ служби переїхав в Кольчино. На реконструкцію приміщень старої напівзруйнованої школи витратили більше 1,5 мільйона гривень. Ще 350 тисяч виділили з районного бюджету на закупівлю нового обладнання. Урочисте відкриття розпочали з гімну України та підняття державного прапору. Саме ці школярі першими отримують свої паспорти в новому приміщенні Мукачівського районного сектору Державної міграційної служби. Сьогодні ми маємо честь відкрити нове приміщення і переїхати в нове наше приміщення, яке нам надало громада Кольчинського села. Ми їм дуже вдячні, тому що завдяки даній будівлі ми більше можемо прийняти людей, більш зручні для нас створили умови праці. Освятили нові приміщення традиційно і священники. Окроплюється приміщення, це кропленням цієї свяченої води. Будівлю, де запрацював підрозділ, надала громада селищ. За місцеві кошти провели і реконструкцію. Тут сподіваються, кошти у вигляді податків повернуться до місцевого бюджету досить швидко. На реконструкцію частини будівлі ЗОШ першого ступеня витрачено 1,5 мільйона гривень з проєктно-кошторисною документацією. Раніше тут була початкова школа, та як уменшилася кількість дітей, перевели всіх у ЗОШ першого-третього ступеня, і 8 років просто вона послугала. Ще 350 тисяч виділили із районного бюджету на закупівлю нового обладнання, тож відтепер жителі району оформляти паспорти та ID-картки зможуть у комфортних умовах. А головне, не доведеться стояти в довгих чергах. Ми хочемо до кінця року, щоб в кожному районному центрі працювали служби, наші служби міграційні, де будуть приймати громадян для оформлення закордонного паспорту. На черзі наступного тижня це буде Міжгір'я, де теж за кошти місцевих органів придбане обладнання у Волувці. І за кошти міграційної служби придбано теж робочі станції для Перечина і для Великого Бересного. Півсотні дітей закарпатських родин учасників АТО повернулися з відпочинку у Хорватії. З 14 по 26 вересня школярі перебували на відпочинку та оздоровленні на Адріатичному узбережжі на острові Крк. Подорож відбулася в рамках гуманітарної акції посольства України в Хорватії спільно з хорватськими партнерами. Як повідомили в посольстві України, в Республіці Хорватія під час відпочинку діти відвідали чимало культурно-ознайомчих екскурсій. Від когось з них відмовили ще при народженні, у когось мати та батька позбавили права на батьківство. Дітей з певними фізичними вадами доля звела разом у будинку виноградівського священника. Зараз у його родині 29 дітей, 24 з яких прийомні. Як живе багатодітна родина, бачили мої колеги. Сьогодні ці усміхнені дітлахи можуть обіймати маму й тата, обідати в сімейному колі та одужувати від хвороб в теплому домашньому ліжку. Хоча все могло скластися зовсім по-іншому. В різні періоди життя діти опинилися в будинку для сиріт, тож про щасливе дитинство можна було забути. Їх долі змінила родина священника, забравши під свою опіку. Перші дітки появилися п'ятеро із одної сім'ї з Ком'ят. Сама старша була 6 клас, сама менша була 6 років. То позбавлені батьківських прав мама, а батько помер. Йому було
29 років, а меншій дитині було 4 місяці. Далі нам дали Ольгу, 3 роки їй було з половину. І з Валяго, може, її забрали, мама її покинула в роддомі, тому що в неї діагноз був опухоль в головному мозку. Поступово вона, ми її покрестили, почала перше слово, менший наш син взяв її на руки і сказав перше слово «Ляля». Дали поступово, ще дали одну сім'ю, двоє дітей. Де як Андрій і Миколка. Пані Ольга вчить дітей домашнім справам, допомагає у навчанні, виховує їх моральні якості. Однак, дається це не так просто, адже кожна дитина має певні вади зі здоров'ям. Вони досить у нас хворобливі, з вадами різними. 17 ходить у школу, 6 дошкільного віку діти. Є один, що лікується тепер, останні, один ходить ще в садочок, останні вдома. Звісно, дуже потрібні. Нам спеціалісти дуже важко дається от, дефектологія, щоб була логопедія. У нас, на жаль, лише в районі 3 працівники, якими то займаються. Рідна донька сім'ї Максимишинець часто навідується в гості до батьків. Знаючи, наскільки важкою буває турбота про дітей, старається також допомагати. Я буваю тут приблизно так один раз в неділю. Спостерігаю за дітьми, інколи допомагаю з пекарні, привожу хлібчик дітям. Десь їх привожу, підвожу, коли треба допомагати батькам. Найважче тим, що діти хворіють, вони цим переживають. Не дай Бог, щось з ними стане, вони за них несуть відповідальність. І тому я теж так сучувствую їм, що їм дійсно важко. Отець Василій розповідає, як тільки з'явилося бажання взяти під свою опіку дітей, обставини складалися самі собою. Я собі думав, що вважаючи те, що дуже багато дітей таких є, які не мають батьків, які по вулиці ходять. І я помолився, Господи, допоможи мені побудувати будинок, щоб я зміг дітей приютити і там їх виховувати так, як я би вважав нужним. І от, ви знаєте, я ся помолив, і протягом неділі я купив цей фундамент, що тут був на цьому участку, і були два участки і фундамент. І дуже в скорому часові я побудував будинок цей. Родина отця Василія своїм прикладом показує, що чужих дітей не буває. Вони дарують малюкам свою любов та ласку, а взамін отримують впевненість у тому, що живуть недаремно. Кількість абортів в Україні значно зменшилася за роки незалежності, про це стверджують соціологи. У 90-х роках кількість абортів була в півтора рази більшою за кількість народжених дітей. За бажанням жінка могла зробити аборт лише до 12-го тижня, пізніше тільки за медичними показниками. За останні ж десятиліття на Україні різко знизилася кількість переривань вагітностей. У 10 разів порівняння з 1980 роком. Зараз співвідношення переривань вагітності до усіх за час становить 22%. У загальній кількості переривань вагітності велика частка належить абортам за медичними показниками. Що стосується переривання вагітності до 12 тижнів, на це впливають і соціальні, і економічні фактори. Ще кілька років тому Закарпаття займало останнє місце в Україні з вирощуванням бобових. Нині ж ситуація значно покращилася. Більше того, в краї почали займатися вирощуванням навіть нетрадиційних для Закарпаття бобових культур, таких як соя. Тож більше про цю культуру у наступному сюжеті. Вже неодноразово наголошувалося, що Закарпаття має всі сприятливі умови для ведення сільського господарства. І мова не лише про традиційні картоплю, пшеницю чи кукурудзу. Виявляється, досить успішно в Закарпатті можна вирощувати і сою. Зовні подібна до квасолі, соя вважається однією з найдавніших їстівних культур. Найбільше поширена в Китаї, Японії та Індонезії. А в Україні, якщо її і вирощують, то в лісостепових і степових зонах, тобто центрально-східна та південно-східна територія. Соя насамперед дуже корисна рослина, тобто вона із родини бобових, дуже багато вживається в їжу. Вона має високий вміст білку, високий вміст протеїну. Тобто вона може замінити будь-яке м'ясо. Часто кажуть, що купив ковбасу сої, то самообман. Дешевше підробити соєву ковбасу м'ясом. Вирощувати сою в Закарпатті почали відносно нещодавно, років 3-4 тому, і в промислових масштабах. Спеціальні технології, спеціальні сівалки для фермерів, малих господарств – це дуже затратно. Як і будь-яка культура, соя вимагає певних умов росту, як агротехнічних, так і мінерального живлення та хімічної обробки. Але має вона і одну цікаву постособливість. Взагалі соя вважається такої культури, которая обогащает землю азотом и является хорошим предшественником для последующих культур.
Так що то одна із кращих культур, які є в асортименті сільського господарства. В цьому році під соєю у підприємства засіяно 3163 гектари. До речі, посів починається з кінця квітня, початку травня, а в кінці вересня починаються жнива. Використовуємо іноземну техніку для мінімальних втрат, тобто якісного збирання врожаю, перевезення. Ми теж бачили, що машини на кількох осях, щоб не було тиску на ґрунт, на асфальтне покриття. Цьогоріч всі витрати на посів сої, за словами заступника директора, себе виправдали, тому врожай вже можна оцінювати як хороший. До речі, генно-модифіковану сою підприємство не вирощує. Хоча вона й дешевша у виробництві, тим не менше, поки не доведена ні користь, ні шкідливість ГМО-продукції. Тож займатися нею у цьому агропідприємстві не планують. Музично та патріотично в Іршаві відсвяткували черговий день народження міста. Для гостей та місцевих організували ярмарок, влаштували і патріотичний флешмоб. Та головною родзинкою свята став концерт, на якому виступали виключно закарпатські гурти. Побували на святі і наші журналісти. Святкування Дня міста організатори поєднали із акцією збереження природи в один проєкт «Інша планета». Збудували також тематичну фотозону, місця для відпочинку. Однак родзинкою став рок-фестиваль. Дня міста завжди робляться якісь такі роботи, що зв'язані з розвитком соціальної інфраструктури, соціально-економічним розвитком міста. Ремонтуються тротуари, будуються нові дороги, дахи, але дуже хочеться, щоб гарним підсумком цьому був гарний, красивий концерт і для молоді, і для дорослих. Для містян та гостей виступали виключно закарпатські гурти, серед яких Siberian Sun. Johnny Wright. Way in Rye. Публіка нас прийняла дуже тепло. Всі сказали, що круто. Сподіваємося, що це не останній наш концерт. І я радий, що наш дебют відбувся саме на дні міста Іршава. Також на святі зіграв відомий закарпатський гурт 308. Хлопці показали усім, як енергійно і драйвово можна відзначати День міста. Хедлайнером рок-фестивалю був гурт «Без обмежень». До слова, хлопці нещодавно досить успішно зіграли на головній сцені відомого усім українцям шоу талантів. Святкування продовжилося виступами Ужгородського коледжу культури і мистецтв, рок-гурту «Time Air», «Дикі серцем», «Друзі мої» та народного артиста України Степана Гігі і наступного дня. Чого ви очікуєте від вечора? Якихось позитивних емоцій, вражень хороших. Насолоджуємося музикою. Ми з командою одихаємо. Якщо гостям та жителям міста святкування сподобалося, значить усе вдалося, кажуть організатори. Святкування Дня Іршави відбувалось за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Таким був інформаційний понеділок. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.